Ще в січні цього року першу міську лікарню Чернігова вирішили реорганізувати та приєднати до другої, таким чином оптимізувавши адміністративний склад медзакладів. Наразі цей процес перебуває на стадії завершення. Сьогодні на засіданні виконавчого комітету Чернігівської міської ради було розглянуто два питання про затвердження акту балансу передавального Чернігівської міської лікарні номер 1 і про прийняття статуту затвердження в новій редакції Чернігівської міської лікарні номер 2. Це було проведено у зв'язку з тим, що в зв'язку з реорганізацією Чернігівської міської лікарні номер 1. У Чернігові функціонуватиме єдине комунальне некомерційне підприємство, яке об'єднуватиме дві лікарні. Вони об'єднані в єдине підприємство, комунальне некомерційне підприємство «Чернігівська міська лікарня номер 2». Закінчилися всі підготовчі моменти, всі технічні пройшли періоди реорганізації. І зараз уже на закінченому такому етапі проведено підтвердження всіх цих дій рішенням виконкому. Нагадуємо, раніше в Управлінні охорони здоров'я повідомляли про те, що кардинальних змін для персоналу та пацієнтів не буде.